здав батька окупантам, аби отримати посаду. СБУ затримала депутата однієї з селищних рад на Херсонщині, який перейшов на бік ворога у період захоплення регіону. Раніше чоловік входив до складу вже забороненої партії регіонів. Під час окупації Херсонщини він один з перших запропонував росіянам свою допомогу. Для цього почав масово здавати окупантам місцевих проукраїнських активістів, у тому числі і свого патріотично налаштованого батька. Літнього чоловіка відвезли до місцевої російської катівні. Там його мордували та намагались схилити до співпраці з рашистами. Депутат-зрадник за це отримав посаду від ще одного колаборанта Гауляйтера Сальдо. Йому довірили розподіляти гуманітарку з Росії. Крім того, колаборант ще й добровільно чергував на російських блокпостах, але кар'єру зрадника зруйнували ЗСУ. Після деокупації він сподівався залягти на дно, втім тепер опинився під вартою та ризикує отримати довічне ув'язнення.